Здравствуйте, дорогие друзья! В эфире программа «Молитва, передвигающая горы». Вы попали туда, где люди делятся своими молитвенными опытами и рассказывают о том, как Бог проявляет себя в их жизни. Очень надеемся, что эта программа будет благословением для вас и ваших друзей. Поэтому подписывайтесь на наш YouTube-канал, пишите ваши молитвенные просьбы в строке комментариев, и таким образом многие люди смогут найти для себя решение их проблем. А сейчас я приглашаю вас обратиться к Богу в молитве. Господь и Бог наш, мы благодарны за то, что вновь можем быть в эфире, за то, что Ты отвечаешь на наши молитвенные просьбы, за то, что мы видим руку Твою в нашей жизни. Мы просим, Господи, будь сегодня на этой встрече, благослови всех наших зрителей. Ты знаешь те нужды, с которыми они обращаются к нам. Они были на экране до начала программы, они будут в конце. Господи, я прошу Тебя, будь близок к каждому. Помогай и поддерживай. Даруй надежду и уверенность, Господи, что Ты обязательно проведешь через все жизненные обстоятельства и приведешь к той вечной отчизне, которую Ты готовишь каждому из нас. Благослови нашего гостя, благослови всех, кто принимает участие в записи и выпуске этой программы. Да будет во всем прославлено и возвеличено имя Твое святое. Аминь. Перед тем, как я представлю гостя нашей сегодняшней встречи, вновь хочу напомнить, что ваши молитвенные просьбы вы можете не только писать в строке комментариев, но и присылать их смс-сообщением на номер 916-827-8540. Все эти просьбы вы можете увидеть в начале и конце нашей молитвенной программы. Мы молимся о них не только во время эфира, но и на наших молитвенных группах. Также нам было бы очень приятно видеть вас в нашей студии и услышать о том, как Бог ответил на вашу личную молитву. Для подачи заявки на участие в программе звоните или пишите на номер 916-254-8182. А сейчас я хочу представить вам гостя нашей студии, и этого молодого человека зовут Александр Присакарь. Саша, здравствуй. Добрий день. Дуже вдячний за те, що запросили мене. Нам тоже очень приятно, что такие молодые люди приходят к нам на программу, потому что обычно думают, что, ну, молитвенная жизнь – это, наверное, удел более старших людей. У молодых нет времени молиться, все, бегом и бегом, учеба, работа, всякие другие дела. И очень приятно, когда молодые люди приходят на такую программу. Несколько слов о себе. Откуда ты родом? Я родом з України, народився на Буковині, але останнім часом жили в Сумах, так як батько пастор. Приїхав в Америку в Майло, Адвентистську академію Майло, мене запросили, тому була можливість, чому б ні, пробуємо щось нове. У нас уже був гость из вашей школы, и я знаю, что там всегда есть много опыта, потому что очень интересная студенческая жизнь, и плюс она тоже связана с миссионерским служением разного рода. Так что я надеюсь, что сегодня тоже будет очень интересный опыт. Скажи мне, пожалуйста, ты говоришь, что твой папа пастор. Вот как ты бы сказал, кто сыграл большую роль в твоей молитвенной жизни, вот в становлении как человека, который молится? Мама, папа или, может, бабушка с дедушкой? Цікаве питання, тому що з самого початку, як я себе пам'ятаю, ми завжди разом молилися. І я не можу сказати, що якась певна людина повпливала на це. Це, скоріше все, за все, звички сім'ї. Угу. Так як ми постійно молилися, ми постійно щось переживали. І це ще з маличку в нашій сім'ї так було. Угу. Скажи мені, пожалуйста, а ты как сын служителя, пастора, ты никогда не жаловался, что вот, что это за жизнь такая, постоянно переезжаем, друзей надо оставлять, школу надо менять. Вообще, нормальные люди живут как-то совсем по-другому. Ну, якийсь період мені було важко, тому що, да, друзів, ну, як таких, я не міг завести, тому що ми постійно змінювали місце. Але, з іншої сторони, це було дуже цікаво, тому що я міг побачити нові місця, нових людей, нові враження, і це завжди було цікаво. Угу. Тому, як на мене, це було дуже, дуже класний досвід переїжджати з місця на місце. І Бог мені завжди дарував якихось людей, які підтримували мене в той чи інший період часу. Угу. Тому я не жалкую, що я син пастора. То есть, получается, что переезд в Майло не был для тебя сложным, так как вообще, в принципе, ты привык переезжать? Переезд в Майло — это трохи інша история, потому что это совсем інша країна, это через весь океан,
далеко від батьків. У мене був досвід перед цим, я від'їжджав в іншу країну на табір, але Америка – це дуже далеко. Тому на початку я переживав, тому що знову далеко від батьків. Але я віддав це в руки Божі і сказав, якщо треба, нехай все получиться, і я поїду в Америку. Угу. Все получилося, тому я тут. Ти не сожалієш? Ні, ні каплі. Звичайно, я скучаю за батьками, за братами, за всіма родичами, але тут я отримав новий досвід, я підучив мову, я завів нових друзів і нові знайомства, це взагалі. Ну і, мабуть, умови, вони поспособствовали тому, щоб ти розвивався як уже самостійний чоловік, самому треба вирішувати вопроси різні, проблеми і так далі. Хорошо. Скажи мені, будь ласка, з чим сьогодні буде зв'язаний твій молитвенний опит? Перший молитвенний досвід я хотів би прив'язати до того, як я виїхав з України. Uh-huh. Взагалі це було дуже цікаво, тому що ми за пару тижнів до війни ми виїхали на Буковину відсвяткувати день народження дідуся, ювілей. І в той день, коли ми поверталися, почалася війна. А хочу уточнити, а куди ви возвращались? Де ви на той момент завершали служіння? Да, перепрошую, не сказав. Ми звершували, досі батько звершує служіння в місті Суми. Це дуже близько к Росії. Це около 15 миль до кордону з Росією. Угу. І ну, це достатньо, на той час була гаряча точка, ну і зараз залишається. І ми виїхали на Буковину, відсвяткували день народження, і 24 лютого ми поверталися назад до Сум. І одна із громад, яка прямо на кордоні з Росією, звідти брати та сестри дзвонять, кажуть, не їдьте, почалася війна. Ми були в великому шоці, тому що ну, ми чули, що може бути таке, але ну, не так швидко. І ми, не доїжджаючи до Києва, повернулися назад на Буковину. Якийсь період часу ми були в шоці просто, не знали, що робити. Ніхто не очікував війни. Батько через певний період часу вирішує допомагати вже людям, тому що бачить, що яка там складна ситуація зараз. І він заручається допомогою своїх близьких друзів і людей, які взагалі хотіли б теж допомогти. І вони починають возити гуманітарну допомогу на Суми, проводять ряд програм, серйозних програм, які приводять сотні людей в церкву. І зараз, при тим, що багато людей виїхало з Сум, зараз церква налічує дуже багато людей, нових людей. Слава і тому Богу ми дуже вдячні, тому що якщо б не війна, як би це не звучало, то ці люди б, напевно, не прийшли в церкву. Угу. То... Ну, а твій виїзд, ти говорив, що це зв'язано, от твій опит зв'язаний іменно з твоїм виїздом із України, я так зрозумів, да? Да, тому що я не очікував, що мені відкриють візу, це достатньо важко. І мама завжди мені казала, що ти не переживай, якщо тобі не відкриють візу, нічого такого, ти залишишся з нами, все буде добре. Вона взагалі не хотіла мене пускати. А ти хотів їхати? З якоїсь сторони я хотів їхати, тому що можливість вивчити мову, це для мене перша була ціль. А з другої сторони, залишати всіх – це достатньо важко. Тому mm-hmm. А я їду туди, куди я нікого не знаю, в мене нікого там немає, і було важкувато. Mm-hmm. Тому як відкрили візу, візу відкривали дуже швидко. На наступний день після співбесіди мені вже відкрили візу. Мама плакала, звичайно. Батько теж було важко, лише він старався не показувати емоції. А скільки тобі було тоді літ? 15. 15 років було, ну, звісно. 15 років батьки відпустили, я дуже здивований. Да, ну, це такий невеликий досвід, але я молився, щоб Бог мені показав, що мені треба їхати в Америку. Тому що з якоїсь сторони я чекав, щоб мені не дали візу, і я залишився з батьками. Тобто ти не молився, Боже, я хочу в Америку, помоги, щоб відкрили візу. Ти молився, Боже, да буде твоя воля? Да. Я сказав, Боже, якщо треба, щоб я їхав в Америку, нехай відкриють візу. Якщо не треба, нехай заборонять мені в'їзд в Америку, я буду тут служити тобі в церкві, допомагати батькові. І... Слава Богу, слава Богу. Чесно, немногі молоді люди в сучасному обществі, вони готові іменно так відноситися до цих питань. Тому що якщо ми бачимо, що щось мені хочеться,
то я готов приложить максимум стараний для того, чтобы получить то, чего я хочу. И большое преимущество, это большая привилегия, когда человек умеет доверять свою жизнь в руки Божьи. Когда он понимает, что вот то, как Бог поведет, это самый лучший путь, которым я должен идти сегодня. Слава Богу за этот опыт. Ну, а второй опыт твой? Це вже відбулося під час літнього відпрацювання. Та, як ми навчаємося в школі, спонсори сказали, що треба, щоб ми відпрацювали якусь частину за школу. І ми кожен відправився в різні частини Сполучених Штатів заробити. Хтось в школі залишився, хтось поїхав в Каліфорнію, як Марк. Я поїхав в Флориду. Я теж займався літературним евангелізмом. І на початку я загорівся, прям вау, це буде так, як в Україні, це скільки досвідів. Так, да, було багато досвідів, але з іншої сторони це було дуже важко, морально, фізично, тому що... А скільки часов в день ви займалися цією роботою? Ми починали в 9 ранку і закінчували в 8 вечора. О, вау, да, і це... все це время на ногах? Цілий день, так, да, ти ходиш, розказуєш людям про Бога, про книги, які в тебе є. Хтось, звичайно, не дуже радий тебе бачити, хтось... плаче і каже, я молився про тебе, от, ти та людина, яка мені потрібна зараз. Хтось просто не звертав увагу. Тому це морально і фізично було важко. Ну і в чому іменно був опит? Досвід заключається в тім, що один із днів, коли я працював, в мене день взагалі не йшов від слова зовсім. Люди всі були якісь злі, чимось недовольні. І я вже, чесно кажучи, опускав руки. Я молюся Богу, кажу, Боже, чому так? Я стараюся, я зі всіма говорю, я трачу цілий день на це. Наступна жінка, до якої я підходжу, це була бабуся. Я стукаю до неї в двері, вона відкриває, і я починаю розказувати, і вона просто починає плакати. Я стою в шоці, я не розумію, що сталося. Я не обідав людину, я вроді би нічого не показав такого. І вона каже, ти та людина, яка мені потрібна. Я довгий період часу вже молилася, і я чекала, що хтось має до мене прийти. Бо я Богу сказала, що нехай до мене прийдуть. Вона сказала, з якої я церкви, я кажу, я адвентист сьомого дня, ось книги. Вона каже, адвентист сьомого дня, моя бабуся якась там була адвентисткою, і в мене дуже гарні спогади з цією церквою. Я такий, вау, і ми дуже довго говорили. Вона зацікавилася книгами, але ну, в неї коштів не було на той період часу. А так як в нас були люди, які давали кошти більше, ніж потрібно, ми могли покривати інші книги і давати людям просто як подарунок. І ця жінка зацікавилася декількома книгами. Зацікавилася книгою «Шлях до Христа», «По здоров'ю» одна книга і «Ваші запитання, Божі відповіді». На початку я трохи злякався, тому що це три книги, це сума немаленька. Тобто вона попросила, щоб ти подарила їй ті книги, так? Да? Вона спочатку нічого не сказала, але вона перед цим сказала, що в неї не вистачає коштів. І я був готовий подарити одну книгу, дві, да, готовий. Но три книги – це була сума немаленька. Але я думаю, Боже, якщо вона справді зацікавлена, то я знаю, ти мені повернеш. І ми з нею ще поговорили около години, півтори, це достатньо багато. І я їй віддав книги, вона дала доларів 10, те, що мала. Було приємно, поговорили, я їй дав візиточку Адвентистської церкви, все, дав номер телефона і ну, попрощалися. Наступний дім, мені відкриває чоловік двері і каже, я бачив, як ви говорили. Мені не треба книг, ось тобі гроші, кошти. Він дав $100, це покривало більше, ніж ті книги. Я був в шоці просто, тому що я не очікував. У мене день взагалі був розбитий, мене всі не були раді бачити. І це було якраз слава те, що Богу було потрібно мені. Слава Богу. Да, інтересно. Слушай, ну от такий вопрос, уточню. Ведь по большому счету, если вам кто-то давал больше, чем стоили книги, вы же эти деньги могли просто бы забирать себе. Чисто теоретично мы могли, але так як мене ця програма прийняла, допомогла мені заробляти кошти, тому
Я віддавав все. Я іноді я брав просто на обід, тому що не вистачало своїх коштів. А так як люди казали, що це іменно це для тебе ці кошти, то я їх брав на обід. А так всі кошти, які треба було, я клав. Ну, я имею в виду, что, ну, нет у человека денег на книги. Ну, ты бы сказал, ну, вот вам визитка пастора там или церкви, и все. Ні, я зазвичай, я книги віддавав. Якщо треба, якщо людина потребує книгу, я віддавав. То есть для вас все же это не просто способ заработать на учебу. Это все же было миссионерское служение. Да. Так як мене завжди вчили в сім'ї, що кошти – це не головне, тому... Для мене перше було розказати людям про книги, які в мене є, про те, про Божу вістку, і як мога більше розказати про церкву. Тому Бог мені допомагав завжди. Звичайно, були важкі моменти, але перша ціль була розказати. Слава Богу, слава Богу. Ну, а третій опит з чим зв'язан? Третій опит дуже схожий, але я працював на парковці Волмарта, і підходжу до одного чоловіка. Чоловік був сином, він дуже був злий, він якийсь на нервах, по телефону говорить. Я дочекався, поки він закінчить розмову, підходжу до нього, починаю свою промову, і він каже, відійди, ти дуже близько стоїш до мого сина. Я став, два кроки зробив назад, і продовжую розказувати, він каже, я сказав, іди звідси. Я думаю, ладно, ладно, все, іду. Через якийсь період часу я продовжую працювати, він йде до мене. Я думаю, ну все, зараз мене буде бити, я не знаю, викличуть поліцію, зараз щось буде, тому що він був дуже злий. Я таких людей ще навіть не бачив до того часу. І я кажу, Боже, не знаю, я віддаюсь у твої руки, я робив твою справу, збережи мене. Він підходить, каже, хлопче, вибачай, я був на нервах, у мене зараз дуже багато проблем, я не знаю, що робити. Ти розказував про щось книги, про те, що ти заробляєш на школу. Що це? Можеш пояснити ще раз? Ну, я думаю, Боже, дякую, розказуємо далі. Я почав розказувати, він так слухав уважно, всю розмову прослухав, хвилин 15. І каже, да, дуже цікаво, мені дуже подобаються твої книги. А можу сказати про ці дві книги? Це була книга про «Дорога до Христа» і одна «За здоров'я». І я спочатку «За здоров'я», він каже, ні-ні, «За здоров'я» я і так зрозумів. Розкажи мені про цю християнську книгу. Я такий, ого, це перша людина така. Ну, я почав розказувати, і він каже, вау, це то, що мені треба. І каже, лиш... Можеш дати мені книги, а я через якийсь час зараз в магазин в банк, до банку збігаю і зніму кошти, віддам тобі. Нас, як вчили, так не робити, тому що є дуже багато ті, які просто крадуть книги. Але думаю, вкраде книгу про Христа. Ну, значить, йому буде... Значить, вона йому нужна. Да. І я йому дав. Я не очікував, що він повернеться взагалі. І я далі продовжу працювати. Через який час він приїжджає і каже, ось я тобі повертаю кошти, і я здивувався, тому що я не очікую його бачити взагалі. Я кажу, ви дуже дивовижна людина, я вас не очікував бачити. І він каже, ну так, я ж тобі пообіцяв. І ми з ним ще простояли хвилин 10-20, десь в цьому діапазоні. І він дуже був здивований, взагалі він не чув про Адвентистську церкву ніколи. Я йому розказав, він сказав, що буде... що він прийде до церкви, ну, я на це надіюся. І взагалі було дуже приємно бачити, як люди розквітають, коли вони спілкуються з тобою, коли вони пізнають щось нове про Бога, коли в них проблеми якісь є, і ти якраз та людина, яка їм потрібна була в той момент. Слушай, знаєш, у мене складається впечатлення, що от в сучасному світі вже не так важні книги. Ну, потому что очень многие люди переключились на YouTube, на вот такие медиаресурсы, и книга кажется уже не актуальной. Тем более, ну, знаешь, кто сейчас читает книги? Тем более христианские книги. Поэтому в большинстве случаев вот все кинулись вот в это медиаслужение. Как ты считаешь, вот этот литературный евангелизм, он все еще актуален в современном обществе? Ну... З якої сторони це актуально, тому що зараз, у 21 століття, по наукових розрахунках, люди читають найбільше книг за все життя. Тому, то
за всі століття, 21 століття зараз найбільше читають книги. Але все рівно достатньо багато людей, як ви сказали, переключилися на електронні варіанти. Тому, як на мене, книги не потрібно залишати. І ми повинні продовжувати рухатися в цьому напрямку. Але, мені здається, потрібно ще відкривати нові напрямки, щоб захватувати молодь більше, щось цікаве. Книги — це вже більш для старшого покоління, ті, які вже стомилися від цих всіх гаджетів і просто хочуть відпочити. Але книги продовжують бути в попиті. Слава Богу. Слава Богу за ті опити. Слава Богу, що ви, молоді, соглашаєтесь на таке служіння, несмотря на те, що воно порой буває дуже непростим. Ну і чудесним образом Бог відповідає на вашу молитву. Це завжди дуже цікаво. Спасибо большое за твій опит. Библейский текст говорит: «Ведь каждый, кто призовет имя Господа, будет спасен. Но как им призвать того, в кого они не поверили? Как поверить в того, о ком не слышали? И как услышать, если никто им не будет возвещать?» Послание апостола Павла в Рим, 10 глава, 13 и 14 стихи. На протяжении всей истории человечества Бог посылал в этот мир вестников, которые должны были напоминать людям о Боге и Его воле. Ной, Авраам, Моисей, пророки, апостолы и теперь мы с вами. Все мы получили поручение нести весть спасения в этот мир. Сегодня вокруг нас множество людей, которые погибают под гнетом несчастья, страданий и безысходности. Так давайте же не будем безразличны к этим людям. Говорите им о том, кто способен помочь и поддержать. Рассказывайте о большом желании Бога быть с ними в Его Царстве. Кто-то когда-то принес эту весть и нам. Давайте же делиться с нею и дальше. А вы как думаете? Дорогие друзья, я хочу вновь напомнить, чтобы вы присылали нам ваши молитвенные просьбы. Мы всегда показываем их в начале и в конце нашей программы для того, чтобы вы могли молиться не только о своих нуждах, но и о нуждах других людей, которые обращаются к нам с этой просьбой. Хочу также сказать, что мы не перестаем приносить пред Божье лицо все ваши нужды, с которыми вы к нам обращаетесь. Наши молитвенные группы постоянно молятся за эти просьбы, и я верю, что Бог посылает свои ответы. И нам было бы, конечно, очень интересно услышать о том, а как Бог отвечает на ваши молитвенные просьбы. Пишите в комментариях не только то, о чем молиться, но и то, как Бог отвечает на эти молитвы. Для нас это будет очень важно. Оно укрепляет, в свою очередь, и нашу веру. Я бы хотел, чтобы мы сейчас обратились к нашему Небесному Отцу в молитве за все те просьбы, которые были представлены в этой программе. Батько наш Небесний, я вдячний тобі за сьогоднішній день, за те, що ти оберігаєш нас всіх, даруєш нам їжу, воду, мудрість. Боже, зараз я молюся за всіх цих людей, які дивляться нашу програму. Можливо, хтось не знає про нашу програму, але ти продовжуй всіх нас оберігати. Даруй нам мудрість твою, Боже, допомагай нам жити правильно і по Твоєму слові. Боже, Ти бачиш, у кого є які проблеми, можливо, зі здоров'ям, можливо, їхні проблеми, які вони не написали в молитовні прохання. Боже, допомагай нам і укріпляй нашу віру, тому що ми любимо Тебе і хочемо бути разом з Тобою. Дякую Тобі за все. Амінь. Амінь. Большое спасибо, Саша, за то, что ты нашел возможность и время прийти к нам в студию. Хочу пожелать тебе тоже Божьих обильных благословений, чтобы твоя учеба продолжалась и завершилась благополучно, чтобы все твои планы, а я знаю, что ты хотел бы стать в будущем пастором, они тоже осуществились. Всего тебе наилучшего. Дякую. Дорогие друзья, благодарен очень и вам также за то, что вы присоединились к нам к программе «Молитва, передвигающая горы». Пускай не будет таких гор, которые молитва не могла бы сдвинуть в вашей жизни. Желаем вам всего самого наилучшего и до встречи в следующем эфире.